Полонне – одне з найдавніших міст України. Перша згадка про нього датується 996 роком. Існує декілька версій походження назви міста. Одна з них – позначення території, де жили поляни. Інша – від слова «полонити» – «брати в полон». Основною вважається версія, за якою назву місту дало поняття «полонь» – луг, сіножать, безлісе місце. У літописах Київської Русі Полонне вперше згадується у 1169 році. Проте ще в 996-му князь Володимир Хреститель збудував Десятинну церкву і відписав їй десяту частину своїх міст і сіл. І далі в літописах, коли згадується Полонне, воно згадується як Пресвятої Богородиці град Десятини. У 10-13 століттях Полонне існувало у межах укріпленого городища площею приблизно 8,2 гектари. Укріплення розташовувалося на природному підвищенні, оточеному водами річки Хомори. Півострів, що височив на 12-17 метрів над навколишнім лугом, був обнесений валом та огороджений частоколом. Напад монголів 1241 року сильно зруйнував Полонне. Стара його частина перестала існувати як укріплення. Міське життя перемістилося на правий берег річки Хомори. У 1494 році Полонне стає власністю князів Острозьких. Належала вона до сім'ї Острозьких. Їх було дуже багато. Михайло, згодом Федір, Костянтин, Василь і так далі. Фактично 200 з лишнім років українські православні князі володіли містом Полонним. На початку 16 століття Костянтин Острозький збудував нову фортецю. Зараз на цьому місці земляний бастіон. Це все, що залишилося від колишньої фортеці. Споруду звели у формі майже правильного п'ятикутника. Спочатку вона була земляна і мала дерев'яні укріплення з частоколу. Зараз він знаходиться на 14 метрів над рівнем землі, але раніше ж був рів. Не забудьте, що, по-перше, був зроблений рів, залишки якого зберігаються ще в одному місці. Раз. А по-друге, це ми стоїмо на підошві вала, а був декількаметровий частокіл з дубових колод. На початок 17 століття фортеця вже була кам'яною. Її називали ключем до Волині. Ще у другій половині 16 століття Полонним заволодів польський шляхтич Альбрехт Ласький та згодом передав місто королю. Під час визвольної війни у 1648 році козацькі війська під керівництвом Максима Кривоноса штурмом взяли Полонську фортецю. У центрі Полонного нині височіє Троїцька церква. Перша згадка про неї датована 1680 роком. Тоді церква була дерев'яною. Згодом її декілька разів переробляли. У 1937 році храм підірвали. У 2005 році Полонська громада заклала перший камінь для відродження храму. Сьогодні вона, слід визнати, знаходиться за 40 метрів лівіше того місця, де знаходилася раніше. Ну, сучасна забудова, просто не можна було збудувати точно на тому місці. І ви бачите, зараз в стилі козацького бароко церква відновлена, належить до Православної церкви України, буквально в 19-му році освячена Єпіфанієм. Наразі у Полонному 5 храмів. Один з них – костел Святої Анни, що височіє над річкою Хоморою. Споруда з'явилася у 1607 році та спочатку була дерев'яною. На початку 17 століття костел під час нападу на місто спалили татари. Відбудував храм у 1646 році краківський воєвода Станіслав Любомирський. Колись храм мав два купола. Проте у 19 столітті один з них був втрачений, а другий після цього розібрали. Стіни будівлі мають товщину 2 метри. Протягом 1936-41 років у підвалі костелу діяли катівні НКВС. Під тиском віруючих костел діяв під час Другої світової війни під німецьким пануванням.
радянська влада була змушена дозволити в цій споруді відправляти релігійні обряди і дії. І взагалі на північ Хмельницької області цей костел залишався одним з небагатьох діючим і безперервно працює до сьогоднішнього дня. На сьогодні Полонський костел – пам'ятка архітектури національного значення та центр Полонського деканату Кам'янець-Подільської дієцезії Римо-католицької церкви в Україні. Костел відреставрували за кошти держави та Римо-католицької громади.